Раніше на цьому місці були лише непролазні зарості та хащі, а 3 тижні тому активні рівняни згуртувалися, розчистили територію і розпочали будівництво унікальної не лише для нашого міста, а й для всієї країни бетонної чаші для любителів екстремального відпочинку. Це є чаша. Вона представляє собою, значить, таке углублення ніж поверхності землі на метр, і от одна частина вище на 70 сантиметров. С одной стороны она 1,70 м, с другой стороны метр. Дает возможность кататься людям более профессиональным, которые могут показать более такой серьезный класс в велосипедных, так сказать, экстремальных видах. Ну и начинающих. Можно кататься на велосипедах, на роликах, на скейтах. Ідея зведення конструкції в формі чаші запозичена із-за кордону, зокрема США, розповідає співкоординатор проекту велопарка Микола Железний. Оскільки, каже, нічого подібного в Україні не зустрінеш, так і звести її, як виявилось, не так просто, як на папері. На таких чашах можна робити класні трюки і досить великий діапазон саме цих трюків. От, але в Україні вона перша. І відповідно, з цього і випливає, що є багато якихось проблем, з якими не стикалися ні розробники, ні архітектори, ні виконавці цього проекту. Але всі їх можна виправити, реалізувати, тому успішно працюємо і йдемо вперед. Для будівельників участь у такому проєкті також новинку, розповідає бригадир Сергій Федорчук. Наразі працівники формують каркас із арматури. За кілька днів всю цю конструкцію планують заляти бетоном. Звичайно, цікаво, тому що його ще ніхто не робив. І працюємо. Може, якраз в подальшому щось ми тут навчимося на таких проєктах і будемо працювати далі, розвиватися. Завершити зведення бетонної чаші для екстремалів координатори проєкту «Велопарк» планують до Дня міста Рівного. Однак для цього, як це тривіально не звучить, потрібні кошти. Тому, хто має бажання долучитися до історії унікальності нашого міста, можуть допомогти матеріально, перерахувавши кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Тому, якщо все вдасться, вже 28 серпня рівняни разом із екстремалами із інших міст можуть випробувати бетонну чашу на міцність. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.